що змінює для фізичних осіб кодекс процедур банкрутства. Картку киянина можна отримати без столичної прописки. Другий тур виборів президента – дебати і прогнози. Чого очікувати бізнесу та громадянам від кодексу про банкрутство? Чи стане легше розрахуватися з боргами пересічному українцю? Про це сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Це програма «Київ Лайв». Ми починаємо. Президент підписав кодекс процедур банкрутства. Він, зокрема, дозволяє фізичним особам оголошувати про власне банкрутство та відновлювати умови платоспроможності за кредитами. Процедура банкрутства допоможе боржнику вийти з скрутного положення через суд, який має захистити громадяна від тиску кредиторів та створити умови для погашення заборгованості. Перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Максим Нефьодов зазначив, головна новаторська ідея кодексу в тому, щоб підприємства і люди могли результативно входити в санацію і виходити з неї, щоб банкрутство було захистом від кредиторів, так як це відбувається у всьому цивілізованому світі. Що думають стосовно кодексу про банкрутство наші гості та глядачі, готові почути протягом наступної години. І до студії разом з нами сьогодні буде розмовляти на таку надскладну тему Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегій. Та Дмитро Воронов, заступник голови об'єднання підприємців міста Києва. Вітаємо вас у студії. Тема «Кодекс про банкрутство. Що слід знати?» І ті слова, які ми сьогодні називали, вони досить складні. Хтось подумає, що в цьому не розібратися, але... Хочу від вас почути на початку, що змінить підписаний кодекс президент? Пане Ігоре, з вас розпочнемо. Найголовніше – це те, що він унормує ситуацію, яка просто жахлива, починаючи з середини 2000-х років, коли люди, які брали страшенні іпотеки, і далі не могли їх просто виплачувати, тому що ми пам'ятаємо, як і курс впав, і зарплати відповідно до курсу. І на сьогодні фактично можна поставити всі ці питання боргів на законні рейки, виключивши з процесу банки та колекторів, а поставити і в судовому порядку разом з арбітражними керуючими завершити справи і оздоровити. Давайте тоді по порядку розбиратися. Перше, мене цікаво, що сталося такого страшного на початку 2000-х, що колапс такий відбувся в економіці? Ми прекрасно пам'ятаємо, як в 2006-му до 2008-го року активно люди залучали кредити в іноземній валюті для купівлі автомобілів, для купівлі іпотеки. І в 2008 році у зв'язку з фінансово-економічною кризою тоді відбулася перша девальвація, перше падіння гривні і почався фактично колапс, коли люди перестали платити за кредитами і втратили можливість. Цей процес посилився в 2014 році після чергової девальвації гривні. Ми всі це добре пам'ятаємо у зв'язку з війною і загалом економічною ситуацією. І, на жаль, це питання не вирішувалося. Сьогодні фактично кількість непрацюючих кредитів складає, якщо брати за фізособами, близько 45%. В минулому році складала там 54%. Для наших глядачів непрацюючі кредити – це ті кредити, які просто сьогодні вони не обслуговуються. Не віддається ні тіло кредиту, ні відсотки. Просто людина не в стані її заплатити. Тому сьогодні знайдено такий шлях, яким чином люди можуть очиститись і очистити свою історію, і в майбутньому, ну, фактично почати нове життя і нормально жити. Звичайно, це болісний шлях, однак він абсолютно законний, і тут немає жодного, скажімо так, на них тиску, наприклад, як це робиться зі сторони колекторів. Тому, в принципі, я раді тому, що президент нарешті підписав відповідний кодекс з процедур банкрутства, тому що його треба було підписувати ще на початку цього року. Пане Дмитре, які новації чекають і для підприємців? Розкажіть нам. Ну, особих новацій такових нет. Просто, як сказав правильно мій колега,
даний закон вносит некі всім понятні правила в процедуру об'явлення себе банкротом, процедуру реалізації імущества, в цілий ряд вопросов, які до сих пор були разночитаемы, скажем так. Для предпринимателей в данном случае, опять же, очень простые, понятные правила. Они себе должны отдавать отчет в том, что у этого банкротства есть некие последствия, да, то есть, и это самое главное, то есть, если человек уже вынужден объявить себя банкротом, он понимает, что, какие последствия будут в данном случае его преследовать, да, то есть, что он там не сможет какое-то время нормально функціонувати як предприниматель, ну, цілий ряд последствий. Пане Ігор, давайте повертатися все ж таки до історії. Ви сказали, що був перший етап такого колапсу, це були там десь до 2008 року, якщо не помиляюсь, така активність. Потім сталася така своєрідна світова криза, яка дійсно і на Україну, вона мала якийсь певний, такий, певний тиск. З 5 на 8 змінився курс долара. Тоді це було дуже, дуже багато, дуже так, негативно про це говорили і негативно це на економіку відобразилося. Скажіть мені, а чому банки у той час намагалися ну, майже просто так роздавати ці кредити? Іноді наліво і направо їх давали, і ніхто навіть, не знаю, не думав про такі наслідки. Дійсно, я погоджуюсь з тим, що абсолютно ніхто не думав про такі наслідки. Фактично, банківська система тоді вона була перегріта, заходила величезна кількість зовнішнього фінансування від партнерів з Європейського Союзу, були інші джерела, тобто і банкіри просто вони шаленіли від тих обсягів і від тієї активності того розвитку, який вони могли показати. Ми пам'ятаємо, скільки банків тоді з'явилося, що фактично тоді були і закладені ті підвалені хвороби, які довелося Національному банку лікувати останні роки. Ми пам'ятаємо кількість закритих банків. І дійсно, в зв'язку з тим, що тоді просто фактично не думали, а, знаєте, це така була аналог капіталізму 19 століття в Сполучених Штатах Америки, коли без жодних запобіжників дійсно давали кошти. Чому секрет тоді був? Це так по всьому світу чи лише в Україні так легко знаходилися гроші? Фактично, це таке було українське ноу-хау в той період, тому що дійсно люди, які отримували формально мінімальну заробітну плату, могли отримати кредит і на машину. Таке видавали... Пам'ятаєте, паспорт і код. Можна було почути з будь-якого там радіоприймача, реклама на бікбордах. Просто людина підходить, бачить автомобіль, сидить дівчина, дивиться на те, а у вас все добре, ви ж брали холодильник минулого року, ви виплатили його, давайте ми вам дамо ще автомобіль. Мені тоді було цікаво, як можна було просто так роздавати гроші. Чи є у вас думка, пане Дмитре? Ну, все правильно. На самом деле, это, я би не сказав, що це ноу-хау України. Ну, подобное происходило в разное время по всему миру, да. Фактически подобные вещи являлись предвестниками потом различных кризисов, да, mm-hmm. когда огромные неплатежи, да, то есть приходилось банкам пересматривать свою политику, банкам объявлять себя банкротами, ну и так далее. Поэтому, ну, с этим надо было как-то бороться. Вы брали кредиты у той час? Нет, ни в коем случае. Я вообще не сторонник кредитов. И, ну, точно так же, как и большинство предпринимателей, мелких и средних, да, то в нашей стране это достаточно дорогое удовольствие. Да, поэтому гораздо безопаснее работать на собственных средствах, либо подключать к различным бизнес-процессам партнеров. Угу. Да. Пане Ігоре, коли і хто може себе оголосити банкрутом? Це певна сума має бути. Саме хто підпадає в цю категорію? Розкажіть. По-перше, дійсно є по сумі відповідне обмеження. Тобто сума боргу вона має складати не менше, ніж 30 мінімальних зарплат.
Тобто на сьогодні це трохи більше, ніж 110 тисяч гривень. Також... Це мінімальна? Це мінімальна, мінімальна, так, звичайно. Для того, щоб почати процедуру банкрутства. По-друге, власне, людина має показати, що вона не здатна обслуговувати відповідний борг. Тобто за останні два місяці сума платежів по відповідним зобов'язанням має бути в два рази менше від необхідного. І є так само ще третій варіант, але це питання того, ну, це фактично, якщо в суді визначається, що людини немає чого продати, щоб погасити борг. Ну, а коли сума менша? Тоді процедура не починається. Ну, тому що так передбачено. Тому що в основному процедура банкрутства якраз стосується великих таких кредитів. Ми ж розуміємо, що, наприклад, сьогодні автомобіль, він коштує, там, новий, грубо кажучи, від 9 тисяч доларів, то це набагато більші суми. Я не кажу вже про житло, ми всі бачимо, яка це сума. Тобто це якраз на тих позичальників, які, власне, сьогодні в найбільш скрутних обставинах знаходяться. Тобто якщо ви, вибачте, купили собі iPhone, то ви не зможете себе оголосити банкрутом. Вам дійсно доведеться, і купили його в кредит, то вам доведеться з банком вирішувати це питання. А у випадку якої купівлі можуть підпадати люди, їх відповідальність саме під такий закон? Що це повинні? Це повинні бути якісь, ну, от ви навели приклад там мобільного телефону, квартира, автомобіль, якісь гроші. Не важливо. Головне, це нижня поріг, так, звичайно. Тому що і маємо розуміти те, що найголовніше ініціювати процедуру банкрутства має сама фізична особа. Тобто не банк, не суд, а саме людина. Якщо вона обирає такий шлях, то дійсно вона може звернутися до господарського суду і там уже подати документи за останній рік в свої витрати, доходи. І тут, до речі, найголовніше те, що так само, якщо ви щось приховуєте щодо своїх доходів, то не факт, що вам дійсно призначать процедуру банкрутства. Але так само ми маємо розуміти, що на сьогодні не прийнята низка нормативних підзаконних актів, які мають регулювати відповідну процедуру, тому що тільки підписаний кодекс. Попереду у нас ще близько, треба розробити 30 нормативно-правових документів, в тому числі на рівні Кабміну прийняти близько 5 штук. Тобто за наступні півроку цей процес, він має тривати. І я надіюся, що у зв'язку з політичною ситуацією це не завадить загалом вступу в дію повноцінно кодексу. Давайте запросимо до нашої розмови наших глядачів. Нагадаю, номер телефону постійно ви бачите на ваших екранах. Ми сьогодні говоримо про кредити і про те, що відтепер звичайна людина може оголосити себе банкрутом і відповідно не сплачувати за рахунками, за тими, якими взяли кредит. Розповідайте ваші історії стосовно кредитів, питайте наших експертів стосовно того, як і що таке банкрутство. Я знаю, що дуже багато цікавих питань у наших глядачів, але ми продовжимо ставити питання, які ми готували. Пане Дмитре, розкажіть, будь ласка, якщо людина, так скажімо, яка взяла кредит на квартиру або ж на автомобіль, і підприємець, який займається своєю справою, оголошує себе банкрутом, так, то які дії тоді чекають? Тоді не дають, не знаю, якісь, мабуть, обмеження вже в тих людей є? Розкажіть саме про ці обмеження. Ну, обмежень може бути маса, на самом деле, ограничений. Это и арест на имущество, которое останется после погашения. Но человеку могут запретить временно ограничить выезд за рубеж. Ну, очень, очень много. На самом деле это полностью на усмотрение суда. Надо просто обратить внимание на тот момент, что не каждый на самом деле сможет объявить себя банкротом. Ось тут, чому саме так? Хто може тоді, розкажіть нам? То есть для того, щоб об'явитися банкротом, є такий маленький нюанс. Надо, у вас суд не приймет заявление о банкротстве, пока вы не положите на не разместите на депозитном счету у арбитражного поверенного ну, сумму его зарплаты, да, его расходов за 3 месяца его работы. То есть это может... Це обов'язково? Да, обязательно. И это... Может быть, сумма порядка 50 тысяч гривен, примерно так, около там, 2 тысяч долларов по курсу. А якщо не маєте грошей, ну, то, відповідно, так, значит, ти не можеш. Ви не в состоянии оплатить работу арбитражного поверенного, у вас не примут документы. Так, про такі новації, так. Так, ще ж ви маєте розуміти, що
все одно процедура банкрутства, тобто у вас там є, по суті, для фізособи є, по суті, на сьогодні два шляхи. Якщо це там по іпотеці, то ще на п'ятирічний період перехідний є можливість структуризувати борг за квартиру разом з банком. Якщо ні, то тоді вашу квартиру, оце, власне, арбітражний керуючий, має продати. Розумієте? Угу. Тобто ви могли купити, наприклад, квартиру, там, грубо кажучи, там, у 2008 році за 100 тисяч доларів, і ви просто не маєте можливості її виплачувати. І вам банк нараховував пеню, штрафні санкції, і там це мільйони можуть бути рахунки. Але коли ви проходите процедуру банкрутства, так, ви майно це можете втратити, і ви його втратите. Але вам не треба буде віддавати більшу суму. Тобто буде оцінщик, який оцінить реальну вартість цієї квартири. Вона буде продана. З суми одразу буде зняти кошти на керуючого арбітражного, на утримання господарського суду за його послуги і на оцінку. Всі розходи. Та, і всі видатки, а інша сума буде покладена, власне, передана там банку або іншому, або там людині, хто давав відповідні кошти. А людина, яка, власне, пройшла процедуру банкрутства, вона врешті буде очищена. Тобто вона квартиру втратить. Однак не буде такої ситуації, як зараз я взяв кредит, потім я продав квартиру, а мені ще віддавати і віддавати. Такого не буде. Але теж, панове, дивна ситуація, тому що, скажімо, я взяла кредит на квартиру, і я не сплачувала певний час, так, нехай півроку я сплачувала сумлінно, потім, не дай Бог, щось там сталося, та я не маю змоги платити, в мене немає роботи і так далі. І, виходить, я себе можу об'явити банкрутом, але тоді я, коли не спроможна сплатити, то мене можуть забрати ту квартиру, і ці кошти, що я сплачувала вже, вони теж втрачені вже. Ось тут яка ситуація. Там все якраз враховується. Тобто, по-перше, йде ринкова оцінка вашої квартири і мінус тих коштів, які ви вже заплатили. Тобто, ви їх не втратите все рівно. Тобто, ви їх вже вклали і, виходить така ситуація, що вам їх не повернуть ці кошти, але більше не нарахують. Якщо ми порівняємо, щоб зрозуміло було глядачам, наприклад, процедуру банкрутства з, наприклад, субсидією. Для того, щоб отримати субсидію, людина бере документи, людина пише заяву і звертається до органів. У випадку банкрутства, хто говорить, сама людина повинна себе оголосити банкрутом, чи якась третя сторона повинна це робити? Ініціатором виступає сама людина, а вона звертається, власне, до суду. І вже суд вирішує, чи розпочинати процедуру банкрутства, чи ні. Але ініціативу має якраз, власне, фізична особа. Так, які документи, куди звертатися? Тому що вже ви назвали про те, що потрібно ще й мати певну суму, бо будь-хто, скажімо, не може об'явити себе банкрутом. Ну, там є цілий перечень документів, я не буду його перечислять, вони є в законі. Більшість людей, хто взагалі думает о том, чтобы объявить себя банкротом, должны понимать две основные вещи. Да? То есть эта процедура позволяет очистить себя, то есть выйти как бы новым человеком, да, без долгов, без ничего, после объявления этой процедуры. Да, вам в течение там, 5 лет необходимо будет всем рассказывать, что я был банкротом, и вот и принимайте теперь решение, давать мне деньги, не давать мне деньги, если там опять вдруг захочу там взять кредит. Но тем не менее, этот человек уже будет без каких-либо обязательств перед банками, ну, перед кредиторами. Кроме того, важный момент, тут как бы много говорили о квартирах, да, то есть... Можем навести інший приклад. Ну, квартира для большинства – это очень важный аспект. Опять же, в первую очередь, это валютные заемщики, да, кто брали валютные кредиты, они, собственно, и основные будут потребители этого закона, скажем так. Квартиру не будут отбирать, если она 60 метров на человека. Да? Ну, вообще, квартира 60 метров, дом там 120 метров, там сколько-то там человек на сколько-то метров квадратных на каждого члена семьи, по-моему, 13,5. Что-то, да. Тут, скажем так, это диалог между заявителем, то есть человеком, который
решил объявить себя банкротом, и судом. Да, то есть суд будет принимать документы и будет принимать решение, этот человек в состоянии пройти процедуру банкротства по всем формальным признакам, по наличию денег на арбитражного поверенного, по наличию всех документов, у него квартира больше, например, если речь о квартире, есть еще какое-то имущество. И, соответственно, будет объявлять, да, вы можете подать на процедуру банкротства, либо нет, вы остаетесь в том же статусе. Ну, вот такая ситуация. Хто перевіряє людей, які можуть стати банкрутами? Скажімо, в людини є борг, який вона не може вже сплачувати, в неї немає роботи, або вона не може його з якихось причин, або ж навпаки, може сплачувати, але може оголосити себе банкрутом. Чи такі моделі взагалі можна, щоб вони запрацювали? Власне, арбітражний керуючий, він буде мати доступ до інформації, в тому числі і конфіденційної, і буде фактично шукати, навіть якщо ви не задекларували перед судом на відповідні свої доходи або майно, якщо арбітражний керуючий його знаходить, то, власне, воно так само може бути продано для того, щоб погасити необхідну суму. Часто люди стикаються, я скажу чесно, це проблема для дуже багатьох колекторів, які телефонують. Іноді незрозуміло, де вони беруть дані, іноді дуже часто такі історії, коли людина залишає телефон іншої людини, і цій людині телефонують. Не станеться так, що, наприклад, людину оголосили банкрутом, але все ж таки якась колекторська компанія, використовуючи всі ці, ну скажімо так, неадекватні методи з погрозами і тому подібне, продовжить вибивати ці кошти. Хтось віддасть інформацію про цю людину і тому подібне. Ну, це абсолютно незаконно, це потрібно звертатися буде до правоохоронних органів, тому що дійсно якраз саме процедура банкрутства, вона і має, власне, захистити від цих самих колекторів. Тобто це буде вже щось на грані криміналу. Зараз від колекторів якось можна захиститися? В якій площині юридичній вони знаходяться? На сьогодні вони, в принципі, вже мають міцну основу. Тут питання в тому, чи був проданий кредитний портфель, наприклад, там, вашого збанкрутілого банку цим колекторам, ну, чи там у кожного свої окремі історії йдуть. Але загалом, якщо в минулому році вони були більш нахабними, то зараз відчувається, що окрім телефонного тероризму, поки що вони не переходять межі, насправді. Але телефонний тероризм може для багатьох бути, ну, досить серйозною штукою. Як ви вважаєте, пане Дмитре, як ваші колеги в вашій асоціації стикалися з колекторами? Да, звісно. Діло в тому, що колекторські компанії, несмотря на те, що вони там вже яким-то різними законодательними инициативами подкрепили свое существование, тем не менее они всегда ходят на грани, да, то есть, потому что все угрозы, да, все равно являются угрозами, телефонные они, не телефонные, если они будут должным образом зафиксированы, если люди будут идти на контакт с данными коллекторскими компаниями и результатом будет какие-то проявления насилия, которые будут зафиксированы, то можно возбуждать уголовное дело. Ну и таким образом бороться с этими компаниями. Конечно, у предпринимателей гораздо больший спектр противодействия, да, то есть юристы, которые начинают заниматься этими вопросами, решать, договариваться с подобными предприятиями коллекторскими. Но скажу следующее. Как правило, до серьезных конфликтов в последнее время не доходит. У нас другая беда – рейдерство. От ми поговоримо про рейдерство, але зараз почуємо телефонний дзвінок. Що думають наші глядачі прямо зараз в нашому ефірі? Вітаємо вас. Доброго дня, дякую за можливість задати запитання гостям. Скажіть, будь ласка, а якщо приватна особа взяла кредит для якихось цілей, і не змогла віддати. Чи може вона провести банкрутство, якщо вона дійсно не може віддати?
А давайте ми скажемо, про яку суму коштів іде. І як це все взагалі робити? Про яку суму коштів? Тому що тут від суми коштів, от зауважили наші панове, що це... Ви, наприклад, питаєте? Я не питала, я не буду говорити точно, вона мені дуже вже така велика. Добре, ми вас невелика почули, дякуємо. Сума, ми тут говорили про 100 тисяч, там трішечки більше 100 тисяч. Якщо це невелика сума, то, скоріш за все, потрібно просто писати заяву до банку, де ви взяли кредит, і шукати шляхи, як реструктуризувати у двосторонніх відносинах. Сьогодні банки дійсно йдуть на зустріч, тому що нікому не потрібні оці непрацюючі кредити, і всі намагаються і зменшити їх відсоток. Пане Ігоре, нагадайте ще раз той мінімум, коли можна, коли людина може себе оголосити банкрутом. Коли, власне, той кредит, той борг складає 30 мінімальних зарплат і вище. На сьогодні це трохи більша сума, ніж там 110 тисяч. Так, 111 690 тисяч за мінімальної зарплати, зараз вона 3723 гривні. Боржник для того, щоб погасити, боржник перестав погашати планові платежі в розмірі понад 50% місячних платежів із кожним із зобов'язань. Ну, тут ми поки що так чисто абстрактно можемо говорити, тому що закон вступить в силу лише восени. А ось та тема... А підзаконних актів немає ще. Тобто, підзаконних актів ще не прийнято. Ну, ми нього, так, як його впроваджувати? Авансом зараз даємо інформацію, щоб люди могли підготуватися, тому що я думаю, що для багатьох цікаво. От пан Дмитро казав нам про рейдерів. Може, глядачі не стикалися з ними, більше стикалися з колекторами, які там телефонують і просять віддати їм 5 тисяч гривень. А от коли мова йде про великі підприємства, до яких приїжджають незрозумілі молодички і щось там намагаються забрати, як з цим ситуація зараз в Україні? Ну, зараз вже, скажімо так, цей процес починає бути контролюєм, тому що, ну, ну, скажем так, еще там год-два назад это была серьезная беда. В первую очередь благодаря нечистоплотным госрегистраторам либо нотариусам, которые заходили в реестр, удаляли на основании каких-нибудь поддельных документов записи о праве собственности, записывали в этот реестр, вносили других юридических лиц или физических лиц, и от их имени уже шел прямой, как правило, с применением насилия, захват чужої собственності. Ну, ви так говорите, що це так легко. Виходить так, що кожен може прокинутися і зранку побачити, що його квартира належить зовсім іншій особі? Ну, квартира в даному випадку, тут річ йде о неком більш дорогостоящому імуществі. Це може бути квартира, якщо вона дуже дорогостоя. В Києві таких чимало. Ми знаємо, що різні бувають. І в Києві такі випадки бували. Це і не тільки квартира, це частні дома, і, ну, тобто, таких примеров есть некое количество, но все же в первую очередь речь идет о каких-то действующих предприятиях, да, которые там высоколиквидные, либо это сельхозпредприятия, там в момент сбора урожая, да, то есть... Ну, как так может быть? Вот я просто не могу зрозуміти. Настільки незахищена людина, що хтось, якийсь нотаріус приватний, взявши якусь суму грошей там, енну, тисяч доларів, просто зайшов в реєстр, написав там інше прізвище і з наступного дня інший власник? Ну, смотрите, основна проблема – проблема безнаказаності. Вторая проблема – відсутствие закону об оружии. Якщо б у кожного там предпринимателя, либо вообще лица, было свое частное оружие, он имел право им пользоваться, то, наверное, подобных бы мероприятий было гораздо меньше, потому что люди начинали бы соприкасаться с, ну, с угрозой своей жизни, да, подобные рейдеры. Так, как правило, мы имеем дело с невооруженными предпринимателями с одной стороны и вооруженными рейдерами с другой стороны. Как правило, это могут быть причем и различные правоохранительные органы, которые получили вот подобные документы, да, то есть некие заинтересованные лица получили документы о праве собственности, объяснили, например, через своих адвокатов там, нашей доблестной полиции,
о том, что они собственники, вместе с этой полицией заходят на объект. Цікаві речі ви говорите, пане Дмитре. Давайте після нашої рекламної паузи продовжимо про це говорити. Залишайтеся з нами. Кодекс про банкрутство – головна тема сьогоднішнього нашого ефіру. Дякуємо, що ви з нами залишаєтеся. Програма «Київлайф» триває. Можете долучатися до нашої розмови. Ми працюємо у прямому ефірі. Номер студії у нас не змінний – 223-09-71. Як стати банкрутом? Як не сплатити, може, навіть за кредити, які ви брали? Яка у вас зараз ситуація з кредитами? Обов'язково нам розповідайте. Тут наш гість розказував нам перед рекламною паузою дуже цікаві речі про не тільки колекторів, а про ось таке, ну, справжнє, я не знаю, як це назвати, мафію справжню, яка займається. Пару прикладів наведіть. Ну, сложно вибирати якісь приклади, на самом деле, їх маса. В останнє время таких примеров очень много на агропромышленных предприятиях, когда заходят некие группы и по поддельным документам забирают урожаи, забирают, пытаются забирать вообще полностью там, сельскохозяйственное предприятие, например, с сельхозтехникой, да, то есть некие технопарки, да, сельскохозяйственные. И жителям тут и работникам этих предприятий приходится объединяться. С точки зрения закона это незаконное объединение, но у них другого выбора нету. Объединяться, вооружаться, кто что найдет, кто вилами, кто там, дробовиками и так далее, охотничьими ружьями. И отстаивать свою собственность. Причем основная проблема в этом всем – это слабое реагирование на подобные вещи нашей полиции. Да? То есть той структуры, которая, собственно, в первую очередь должна реагировать, реагировать очень оперативно и очень жестко. Но, к сожалению, пока таких примеров очень мало. Да? И это развязывает руки как раз, собственно, рейдерам, потому что, ну, нет таких примеров, при которых как бы происходит резкое пресечение подобных захватов. Ну, дійсно, ви праві, можна дуже багато побачити таких сюжетів, особливо наприкінці літа, коли починають збирати урожай. І стверджується, ну, особлива увага до того, що коли урожай забрали в тебе, доказати комусь, довести, що це саме твоя пшениця, саме твоя картопля, іноді буває дуже важко. Ну, навіть на відміну від там техніки або будівель якихось. Тут цікаво дізнатися, як це може вплинути на загальну таку картину фінансового розвитку України. Захочуть до нас приходити якісь іноземні інвестиції, іноземні інвестори, коли ось просто так заходять з новими документами, в масках, з автоматами і забирають все, що є. Ви прекрасно бачите по статистиці, наприклад, за минулий рік, що кількість прямих іноземних інвестицій у нас була трохи більше 2 мільярдів доларів, там, здається, 2,4 мільярди. Тобто це нічого абсолютно, тому що у нас наші заробітчани пересилають суму в 5 разів більше заробітків, ніж, власне, є інвестиції. Ми бачили дуже такий резонансний момент, коли «Шкода» відмовилася будувати, власне, тут свої потужності автомобільні. У зв'язку з тим, в тому числі, я думаю, якраз питання і правоохоронних органів, і незабезпечення безпеки власне тих інвестицій, яких вони намагалися вкласти. Ну, в цьому напрямі дійсно потрібно працювати, але це серйозна, кропітка робота, дійсно законодавча, і в тому числі розробки підзаконних законодавчих актів. І тому, в тому числі, в цьому кодексі про банкрутство, чому я говорю, що зараз оці півроку потрібно спостерігати і робити акцент на тих 30 нормативно-правових актах, які розробляються, бо якраз в деталях вся суть буде. От про ці деталі я хочу вас запитати. Не з'являться люди, які, знову ж таки, в домовленість якусь вступлять з тими людьми, які ці деталі зараз придумують,
І вийде такий результат, що прийде людина, буде брати кредит і буде потім під цей кредит влаштовувати спеціальне банкрутство під підставних людей. Тобто люди, ви ж знаєте таких дуже багато, які беруть у банку кредит і, виходячи з цими грошима з банку, можуть вам зразу сказати, а я віддавати не збираюсь. Махінації можуть бути з цим банкрутством? Я не виключаю того, що дійсно будуть люди, які будуть намагатися це зробити, але поки що так виглядає, ну, виходячи, власне, з норм прийнятого підписаного кодексу, можливості для маневрів обмежені на сьогодні. Тобто ви ж маєте подати всі документи і довести свою, грубо кажучи, чистоплотність перед судом. Доведіть що мені, що вони обмежені. Тому що ми бачили кризу, про яку ви казали, 2014 рік, коли зникали керівники банків з величезними сумами. Люди приходили і казали, де мій депозит? І казали, депозит тю-тю, поїхала вже людина на острови на яхті кататися з вашими грошами. Ну, це питання виходить за межі процедури банкрутства, власне. Однак, але це було. А це було, і, можливо, це навіть і буде. Тобто, цього не можна виключати. Навіть, хоча ми зараз бачимо, кількість там банків 90 лишилося, то не факт, що вона далі не почне зменшуватись, і подібні випадки не будуть повторюватись. Тому, власне, державі треба посилювати, власне, і законодавчі норми. І я тут погоджуюся, що із правоохоронцями треба наводити лад. Тому що ми дуже добре провели фасадну реформу поліції, однак ми бачимо, що її ефективність залишає бажати кращого. Пан Дмитро сказав про обмеження, які будуть встановлені для людини, яка для підприємця, яка саме оголошує себе банкрутом. Так? І, скажімо, навіть не можна буде виїжджати за кордон. До року, звичайно. Це справді прописано і чи це справді буде діяти? Тому що, скажімо, людина оголосила себе банкрутом і того ж дня вона, скажімо, покинула взагалі країну. Є, власне, таке обмеження до року дійсно. Тобто, і як і фізособа, так і юрособа може бути обмежена в праві виїхати за кордон. Все залежить, власне, від арбітражного керуючого. Тобто, це право, це опція, яка не обов'язково буде застосована. Це можна якось обійти? Знову ж таки, це опція, тобто все залежить від позиції арбітражного керуючого. Якщо він побачить, що тут проблем немає для реалізації майна необхідного, то він може і не накладати цю опцію. Ну, так воно поки що прописано. А що стосовно банків? Хто буде компенсувати їм ці втрати? Тому що якщо ми зараз візьмемо... у нас фонд гарантування вкладів є. Ідеальну ситуацію, що людина взяла, щось там сталося, людина не може сплачувати. Вона всі виконала ці зобов'язання, які потрібні для того, щоб стати банкрутом. Сказали, що ви банкрут. А банку хто поверне ці гроші? А банку повертає кошти, власне, продається майно. І вже з того майна перераховуються кошти банку. А якщо це буде немає, що продавати? Якщо немає, що продавати, все рівно. Тобто, якщо людина чиста, і це бачить арбітражний керуючий, то все, вона звільняється від боргу, і банку більше ніхто нічого не перестав. А прогалина це в грошах, які це, в банку є? Виходить ситуація така, що банку ніхто нічого не повертає. Я просто наводжу приклад. Я вам розумію, дав 120 тисяч, вас оголосили банкрутом, а я кажу, ну це добре, що він банкрут, а де мої 120 тисяч? Хоча б. Але там, розумієте, там має пройти ще відповідна процедура. Однак, навіть якщо оця різниця їй не вистачить, ну, щоб повністю покрити, все рівно людина залишиться повністю чистою, а банку, ну, це вже ситуація така. Тобто, я ж не думаю, що всі повально будуть подаватися на процедуру банкрутства. Розумієте, тут треба дивитися з іншої сторони. Банк хоча б зможе взяти частину коштів, розумієте? Так, на сьогодні ці кошти взагалі не платяться, тому що є непрацюючий кредит. А так, вона хоч банківська установа зможе може повернути собі хоч там половину чи 60% від того, що вона свого часу вклала. Тобто, і дуже ймовірна ситуація, коли тіло кредиту буде повністю повернуто, розумієте? А під кіс підуть там питання тих самих штрафних санкцій, там пені і всього іншого. Ну, тобто, це, вважаєте, не врахований прибуток банку. Ну, мається на увазі, що... Пане Дмитре, та ситуація, що є зараз, скажімо, людина взяла кредит і з певних причин не може виплачувати. Вона звертається до банку, підписує спеціальні документи про те, що вона не може. Розкажіть тут, як діяти і як відбувається ця процедура. Ну, процес, як би, ми вже обсуждали. Тобто, починається взагалі з того, що... Человек, который решил объявить банкротом. Не банкрутом, зараз, як відбувається, до того, що... Зараз, яка система. До того, як закон вступить в силу.
Ну, по-разному. Якщо людина не може сплачувати, так, поки ще немає цього кодексу прийнятого, от що робити зараз? У цього чоловіка є можливість звернутися в банк і з банком договорюватися. Да? Просто, як правило, не всі готові розмовляти з банком. Да? Тобто, а це потрібно робити. Тобто, для банка висящие, незакрытые кредиты – точно такая же проблема, которая портит ему общую картину. И с этим надо что-то делать. И, собственно, вот данный закон позволяет избавиться от таких ну, плательщиков или неплательщиков. Але что делать сейчас людям, скажем, які взяли еще кредит, скажем, в долларах, там, несколько ну, лет тому, когда была совсем меньшая цена? Есть мораторий сейчас на квартиры. Он действует. Как только вступит этот закон в силу, то мораторий будет отменен, и уже тогда будет, люди уже будут руководствоваться законом о банкротстве. Так что пока ничего не меняется. Да, они как-то пытаются там платить, не платить. Они знают, что их никто не выселит, потому что мораторий действует. Кто-то пытается договориться с банком и реструктуризировать свой долг, кто-то там идет по течению. До того, как закон вступит в силу, цей закон про банкротство, вот просто ситуация. Людина, например, под бизнес, под какой-то проект взяла гроши. Ну, несчастный випадок, авария там автомобильна. Людина прикута до ліжка. Сплачивать за своими боргами вона не может. В даному випадку хоч якось захищає таку людину, в якій ну, можна офіційно медичну довідку отримати або інші якісь пункти виконати, при яких ну, доказати те, що не можу сплачувати за рахунки. Зараз я в цій справі щось можна вдіяти? Ну, я би в такій справі просто би порадив людині зачекати дійсно до вступу кодексу банкрутства в дію. Чекаємо і маємо відсотки. Ну, все рівно там же, розумієте, коли людина ініціює процедуру банкрутства щодо себе, то на той момент, власне, після розгляду справи в господарському суді, сума ж фіксується. І далі просто відсотки не будуть там збільшуватись. Ви ж можете гасити відсотки, не гасячи тіло кредиту. Тобто у вас ж так само є така можливість в банку, там різні опції. Не може ж бути такого, що ви взяли кредит і повністю його взагалі не погашаєте. Це ж неправильно. Які причини, які ситуації можуть трапитися, коли людина може себе оголосити банкрутом? Ситуації, ми якби їх озвучили, в принципі. Тобто, знаєте, тут найголовніше що, щоб ми розуміли, сьогодні саме слово «банкрут», воно несе за собою негативний шлейф. Але для людей сьогодні це фактично є той вихід, коли ви очищаєтесь повністю. От важко це говорити людям, які, наприклад, не мають іпотеку, яку вони не можуть платити десятками років. І дуже багато людей є реально, вибачте, за подробиці, багато людей завершують власне життя, тому що не можуть погасити кредит за іпотекою, тому що вони продають ті квартири і все інше. Тобто взяли квартиру, продали, а ще за три квартири. А потім цей банк продає цей кредитний портфель колекторам, і колектори починають ходити по колу. Ми всі знаємо ці справи, ми бачимо, що іноді в областях і квартири ці продаються, в тому числі і менші за 60 квадратних метрів, не дивлячись на обмеження, хоча такого не має бути, однак суди у нас приймають такі рішення. Тому сьогодні це фактично створюється механізм захисту людей. Для того, щоб могли вони очиститись, так, можливо, вони втратять там конкретну квартиру або інше майно велике. Однак вони зможуть далі жити. Оце найголовніше. А що робити в таких випадках, коли оголосили себе банкрутом, півроку ми банкрути, а потім ми знайшли роботу, ми добре працевлаштувалися, і ми вже можемо сплачувати? В таких випадках потім якось воно анульовується, і приходиш і кажеш, я вже можу сплачувати чи ні? Ні. Тобто вам, ви вже маєте завершити процедуру банкрутства. На новий кредит можна розуміти? А у вас 3 роки буде, що ви неблагонадійні. Тобто я не думаю, що вам дадуть кредит. А ось стосовно цих швидких грошей, зараз можна побачити, почути, знову ж таки реклама, і щось мені в цій рекламі нагадує той самий 2007-2008 рік, коли відбувалися такі прощання банків або кредитних установ з грошима.
роздають знову наліво і направо. Кредитують, прямо можна нікуди не ходити. Зайшов на сайт, зареєструвався, на картку вже прилетіли гроші. Тут же теж ми повинні розуміти, що багато хто візьме ці 10, 20, 30, 50 тисяч, вони їх не будуть віддавати. Навіщо роблять ці кредитні установи ось такі подарунки майже? Це ж не банківські кредити, це ринок не банківських фінансових послуг. На сьогодні, якщо банківська сфера у нас дійсно пройшла реформу, ми бачимо, як НБУ працює, то ринок небанківських фінансових послуг, в тому числі там ломбарди, позики там, і всі інші оці структури, він фактично є на сьогодні заморожений і не реформується, тому що не приймається закон про спліт. Якраз от сьогодні у нас там продовжується співпраця з МВФ, і Верховна Рада мала якраз в березні місяці в минулому вже прийняти в цілому закон про спліт. Що це таке? Про консолідацію ринку фінансових послуг, де фактично там прибирається один з регуляторів, лишається два, Національний банк та ще інший, і виходить, їм надаються набагато більше повноважень для того, щоб контролювати цей ринок і очищати його. На сьогодні дійсно тут він є, ну, вибачте, це реально хаос зараз відбувається. І хто видає швидкі гроші? Хто видає? Як ви кажете, що це не банки? Хто це не, так я ж кажу, це не банківські фінансові установи. А чи тобто можна їм видають ліцензію відповідну, вони надають послуги. Небезпека є в тому, що люди беруть їх? Небезпека в тому, що люди не читають, за якими, власне, умовами вони беруть. Тому що те, що вони підписують, там часто є приховано. По-перше, там відсотки приховані дуже добре. І по-друге, власне, які будуть проблеми у людей, якщо вони ці гроші вчасно не віддадуть. А чи можна в таких випадках оголошувати себе банкрутом? По ринку, по-моєму, там по кредитам. Я точно, власне, скажу. Пане Дмитре, ось такі гроші. Як ви ставитесь до таких позик? І чи можна вважати, що такі швидко гроші – це шахрайство? Чи все ж таки це фінансова допомога, ну, тому, хто в певний час не отримав вчасну зарплату? Ну, смотрите, нельзя считать преступлением любое действие, которое совершается в рамках существующего законодательства. То есть они действуют в том правовом поле, в котором находится наша страна. То есть и ничего, в принципе, не нарушают. Поэтому это полностью ответственность того человека, который берет деньги у таких структур. Да? То есть, ну, але ще нещодавно, там років 3-4, їх не було зовсім. А зараз можна побачити всюди ці ломбарди, швидкі гроші в інтернеті і тому подібне. Ну, звідки взялися? Прогалини є в законах? Это определенный механизм зарабатывания денег, да, то есть он работает, то есть предприниматели посчитали некие бизнес-процессы, которые позволяют окупать подобные даже в случае потери там, частично каких-то таких кредитов, да, потребительских, когда часть людей их не отдает, все равно заложенный процент в тех кредитах, которые выданы и возвращаются, он полностью погашает. То есть это как страхование точно так же, когда проценты рассчитаны на основании определенной статистики и так далее и тому подобное. То есть там есть великий відсоток того, что не повертают эти гроши? Есть процент, но он полностью погашается, как правило, за счет... Совершенно верно. Панове, хочу, щоб ви прокоментували наступне. Завдяки прийняттю кодексу про процедури банкрутства Україна може піднятися на 10 позицій у загальному рейтингу Світового банку за легкістю ведення бізнесу. Це народні депутати казали. Пане Ігоре, ваша точка зору, чи насправді це буде, наскільки дієво? Безумовно, це якраз всі казали, що ще в минулому році, що в рейтингу Doing Business у нас вже були плани увійти в 30-ку. Власне, країн по цьому показнику, і якраз всі надіялися, що швидко кодекс процедур банкрутства він почне діяти. І, власне, тому виникло питання, чому президент його так довго не підписував. А чому? Політика тут? Президентські вибори? У нас дебати завтра? Виходячи з офіційної позиції, яку озвучила адміністрація президента, то там все ж таки не все юридично вивірено в тому кодексі. Тобто є питання, однак з політичною метою все-таки президент не віддав його назад в парламент, не заветував певні статті, а все-таки підписав.
Головні тези, якщо можна від вас почути, ось наприкінці програми, користь чому, переваги, перш за все, для звичайної людини, яка брала кредит на квартиру, для бізнесу малого, чи для великих компаній, які теж можуть співпадати під цей закон? Найбільші плюси будуть, для, в тому числі, для людей, для доброчесних підприємців, якщо вони ведуть свою діяльність чесно, прозоро. Якщо ви взяли кредит і маєте або приховані статки, або застосовуєте схеми якісь в бізнесі, то цей кодекс насправді не для вас. Тому що, якщо казати про бізнес, то багато схем він закриває дійсно. Зараз ми бачили в новинах дуже багато справ було, коли великі підприємства проходили процедуру банкрутства. Насправді ця процедура вона мала такий, знаєте, фіктивний характер, але все рівно суди приймали відповідні рішення. І таким чином списувалися мільярди гривень в кредитів в банківських установах. А фактично втрачали це інші клієнти банків, в тому числі фізособи. Тобто, найголовніший плюс – це саме для тих людей та юросіб, які ведуть себе доброчесно. Для чесних людей. Так. Пане Дмитре, ваша точка зору і які переваги ви вбачаєте? І мінуси, може, для банків чи для людей? Ну, о мінусах рано ще говорити. От дождемося, коли він з різними поправками, можливо, там, под законными какими-то документами. Пока что минусов нет, лишь плюсы. Пока он не работает, то и минусов как бы пока рано об этом говорить. Плюсов много, да, то есть мой коллега о них как бы сказал. Это хороший инструмент для того, чтобы избавиться от там, бремени долгов, да, если оно там непосильное. И надоело бороться с разными коллекторами и рейдерами, да, значит, основное пожелание, что не надо этого бояться, да, это не ругательное слово, это просто процедура, то есть объявился банкротом, да, значит, есть некий механизм реализации этого, есть некие последствия, да, это точно так же там объявил себя байкером, да, это значит, ты катаешься на мотоцикле, но есть риск с него упасть и там удариться больно. Дуже просто и зрозуміло. Ось пан Дмитро сказав про те, що пан Дмитро сказав про те, що він не досить підтримує кредити, особисто їх немає, і інша філософія ведення бізнесу. Пане Ігор, скажіть мені, будь ласка, кредити для людини, підприємства і країни – це добре чи погано? Ваше відношення? Я вважаю, що в теорії це добре, дійсно, тому що це допомагає залучити необхідні фінансові ресурси для розвитку. Зараз. Тут і зараз, звичайно. Однак питання все-таки в деталях, у відсотках. Ми не будемо мати ефективної кредитної історії, поки у нас Національний банк тримає облікову ставку на рівні 18%. Фактично, ну, ми затиснуті зараз. Ну, це, знаєте, забрати кредит на 22-23%. Тобто для людини це є небезпечно. Це небезпечно, звичайно, тому що ми знаємо, що люди можуть втратити роботу, можуть втратити свої джерела доходів, і з такими відсотками доведеться. Ви радите до вступу в силу цього закону кредити людям поки що так сильно не брати. Для підприємців в Україні кредити – це як? Для підприємців я би все-таки радив замість кредитів шукати співінвесторів, можливо, з-за кордону, для того, щоб швидше. Ви погоджуєтесь. А для країни? У нас дуже багато політичні думки розходяться і стосовно виборчого зараз процесу. Для країни МВФ це добре чи погано? В нинішніх умовах це безперечно добре, тому що ми таким чином віддаємо старі кредити. Те, що ми зараз беремо. Ви маєте кредити? На сьогодні ні. На сьогодні ні. Пане Ігоре, нагадайте ще, будь ласка, раз нашим глядачам, хто може оголосити себе банкрутом, яка має бути мінімальна вартість суми, яку людина взяла в кредит, скажімо? Якщо ми говоримо про фізичних осіб, звичайних людей, то мінімальна сума має бути кредиту 111 тисяч гривень. Це 30 мінімальних зарплат, далі вона буде збільшуватись, очевидно, що поріг буде збільшуватись. І 2 місяці підряд ви не маєте змоги платити хоча б половину від необхідних платежів для того, щоб погашати ваші кредити. Якщо ви маєте таку змогу, то вам процедуру банкрутства не призначать. Якщо не маєте, то тоді, будь ласка, йдіть прямо в господарський суд,
пишіть заяву, ініціюйте, вам призначать арбітражного керуючого і вперед очищайте своє ім'я. Ну, ми тут говорили про очистку карми своєрідної кредитної для кожної людини в Україні. Нагадаю, підводячи підсумки, що незважаючи на те, що президент підписав цей закон, закон-кодекс набуває чинності через півроку після опублікування, тобто восени. Ми можемо... В листопаді місяці. До того будьте уважні, обережні. Ну, а потім, як ви вважаєте, багато буде людей в Україні, які оголосять себе банкротом? Ну, так, із теорії і практик. Насправді, я думаю, це буде відсотків 20 із всіх зараз проблемних кредитів. Це, можливо, зараз люди дійсно підуть. Тому що, знову ж таки, питання загалом фінансування. Тобто, Хочете сказати, що 20% лише чесних людей, які взяли? Ні, я кажу, не питання тут нечесності, питання в тому, що тут, знаєте, приховані доходи. Ще, тобто, треба себе ще очистити, показати, що я не можу... Сказати, що в мене немає грошей. А потім у нас знайдуть квартири, то у Теші, то ще у когось, і піде поїде. Будемо спостерігати. Дякуємо вам за розмову. Нагадуємо, Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, сьогодні був разом з нами. Та Дмитро Воронов, заступник голови об'єднання підприємців міста Києва. Вдячні вам, панове, що таку досить складну фінансову, кредитну тему допомогли нам сьогодні розібрати в нашому ефірі. Вже за лічені хвилини новини, а після того будемо говорити про наступне. Другий тур виборів президента, дебати і прогнози. Чи можна отримати картку киянина без столичної прописки? Про це одразу ж будемо говорити після новин. Передаємо естафету нашим колегам зі стенду.